4 квітня, субота, вихідний день. І хоч по Києву сьогодні плюс 17, я, друзі, не відчуваю плюс 17. Я відчуваю прохолодно. На сонці, можливо, і тепленько. Знаєте, сонечко таке м'якеньке-м'якеньке. Але вітер прохолодний. Я вийшла сьогодні погуляти. Я взагалі-то, друзі, відпочиваю. Субота, неділя, ви знаєте, що це для мене такі дні, коли я відпочиваю, насолоджуюсь свободою дій, думок і емоцій. Оце в мене так, свобода дій, думок і емоцій. Вийшла в наш парк, хочу дещо вам показати цю красу. Сонечко таке сьогодні. Так, парк. Дивіться, яка краса. Небо яке сьогодні. Травка уже зелена. Фонтани ще не працюють, бо нема жарюки. Буде жарюка, фонтани запрацюють. Ну що, підемо форзицію подивимось. Вона вже квітне на всю. Пішли туди. Далі я вам покажу цікавеньке. Люди гуляють. Хто з колясками, хто з собачками. А он, бачите, жовті кущі зацвіли? Отож форзиція. Зараз підійдемо, подивіться, яка зелена травка гарна. І як сонечко падає гарно. Ну ось, краса. Заквітла таки. Ви мене бачите, ви мене чуєте? Так, ну що, сьогодні взяла я, подивіться, таку сумочку свою, ви знаєте її, ось на такому ланцюжку. Де б так стати, щоб ви мене побачили, друзі? Ой, тут тіньочок і тут, ну, а що, буде таке відео сьогодні з гілочками? Друзі, сьогодні збираюся на прогулянку і знаходжу у себе в куртці, зараз покажу вам свою куртку, вітровка моя, бачите, така. Я її рідко одягаю, цю вітровочку, дуже рідко одягаю, ось. І зараз покажу вам, що я знайшла. Дивіться, як я в кишеню. А там ось такі гроші в мене, 50 гривень і 10. Вони ходять ще, ці гроші паперові, чи вже ні. Тому що дуже цікаво, що в маршрутці, наприклад, буду їхати, що скаже водій. Отак я збиралася, знайшла гроші і поїхала. І зараз поїду, точніше, в проспект. Хочу в проспект, щоб подивитися, що там є, яка взуванка, яке взуття. От, хочу проїхати, подивитися. Ну що, поїхали зі мною, мабуть. Так, було питання, чи готуюся я до Пасхи. Друзі, готуюся тільки без фанатизму. Так собі, готуюся, готуюся. Не знаю ще, що буде в мене, але готуюся до Пасхи. Ну, а як же? Сім'я чекає Великдень. Це ж зрозуміло. Ви бачите, що скрізь тіньок, куди б не повернув, щоб не показав. Ну, от таке. Значить, зараз швиденько на трамвай і їдемо з вами у проспект.
проспекті. І ще не знаю навіть, на чому я зупинюся. Але ви знаєте, що минулого разу в проспекті я шукала лодочки. Я дуже хочу собі якісь нестандартні, красиві, бажано сріблясті лодочки. Тому я сьогодні в проспекті. І ось, до речі, в Крокси треба теж зайти, подивитися, що в Кроксах. Тому що хочу собі нові Крокси теж. Ну, коротше, до літа треба готуватися. Бо були у мене такі коментарі, що Аріна, бажаю вам гарної підготовки до Пасхи. Друзі, Пасха то само собою. У мене вже літо маячить попереду. Я хочу щось на літо, цікавинки якісь подивитися і обрати. Отже, зараз у взуття, мабуть, зайдемо. Зараз хочу зайти сюди, подивлюсь собі взуття. Ось такі чорні. Цікаво, яка ціна. Зараз подивлюсь. 3,990. 3,990. $3,600 ось ця модель. 3,800 ось ці. Ну, величезна підошва і воно резинове. 3,900 також ось ці. Де ще? Ну, підошва, звісно, ураган. $3,570. Легенькі. А ось ці 3,250. Ось такі. Легенькі-легенькі. І чорні. Ну, а я дивлюсь балеточки. Ой, яка прелість. Прелість просто. 36 розмір. Хто б сумнівався. Скільки коштує? 3,280. Прелість. Ці теж малюточки. Угу. Дивлюся. Ну, це вже осінь в моєму розумінні. Це вже осінь. Такі 3000. Відразу сумка до них. Так, дивимось. Ось такі штуки мені подобаються. Да. 36-й. Ціна 395. 395. А такі 3,440. Ось симпотні 360. Прелість. Ну, вони маленького розміру. І зверніть увагу, друзі, на кількість взуття, на його якість. Тут є що обрати, безумовно, і ціни начебто нормальні, 3000, 3500, але розмірів немає. Розміри, все, що я дивлюся, це 36-й
і 37 розмір. Дуже дивна ситуація, тому що коли в такі магазини попадаєш, ти хочеш увесь спектр розмірів, для того, щоб можна було обрати. Подивіться, і каблуки, і сумки, все на вибір є. І подивіться на цю красу. Це просто краса. Це вечірні варіанти сумочок. Не знаю, куди з такими сумочками зараз можна ходити. В театр люди вже не ходять. Це до війни було, коли так наряджалися, ходили з такими сумочками. Може, на випускні юним дівчатам можна з такими сумочками покрасуватися, тому що коли закінчуєш школу, це дійсно свято. Перед тобою все життя, ти обираєш далі університет, навчаєшся, а випускний – це твоє свято. Тому я думаю, що на свято можна такі сумочки. Я помітила, що тут дуже багато сумочок із кожзаму, тобто штучна шкіра. Взуття не знаю, судячи по цінах, це шкіряне взуття. Знову ж таки, вибору немає. Я маю на увазі вибору розмірів. Так, є оцінки, є акції, є пропозиції, але з розмірами, просто біда якась. Це таке було в Савдєпі. Неможливо було ніколи вибрати взуття. Зараз воно продовжується, ця пісня. Наша пісня хороша. Подивіться на ці шльопочки. Такі цікаві моделі, вони дуже зручні, ціни нормальні. Обирати можна, тому що ціни нормальні. Ось я демонструю ціну. Це шкіряне взуття, тому така ціна. Моделей багато. Ціни варіюються. Я навіть бачила в цьому магазині за 2500. То, мабуть, була штучна шкіра. Це натуральна шкіра, чудові моделі. Як бачите, у кого маленька ніжка, можна вибрати. Звернула увагу я на ці модельки. В минулому сезоні теж були ці моделі. Нічого такого нового, супернового немає. Ціни ви бачите. Дивимося далі. Сумочки невідомо які. Як відомо які, тільки ціну. Це не шкіра, друзі. А ось сумочка із тканини. Ось її ціна. Непоганий варіант. Мила сумочка. Все добре в цьому магазині. Моделей мільйон. І розміри. 36, 37. Мого розміру немає. Ладно, якось буде. Зайти в Крокси. Подивитися собі Крокси. А чому би ні? Ми з вами вже тут були. Хочу подивитися. Ух ти, які. Або такі. Добрий день. Або такі. Бачите? Усякі. Я люблю крокси, щоб були розцвіткою, знаєте, такою оригінальною. От мої зебри всім подобались. Мої глядачі, коли я з'являлася на пляжі у своїх зебрах, всі мені писали компліменти. Треба придивитися, що тут є цікавого. Наприклад, оці копія під моє плаття. Вгадайте, під яке моє пляжне плаття, під яку мою туніку. Оці копія. А скільки коштують оці?
скільки вони коштують? Це будуть 389. Так, і країна-виробник? Китай. Китай. Це Угу. Китай. Угу. Це принтовані. Так класичні будуть 3,279. Це без принту, Мгм. просто класичні. Класичні 3,200. Так, ну класичні теж мають право на існування. Ви бачите, який вибір? Отак. Ну мені ці сподобались дуже класні. Подивимось. Так, треба трішечки подумати. Тому що ціна нормальна. Для кроксів це ж ідеальний варіант. Ну, білі я не хочу. Білі це такі, що їх мити постійно треба. В день по 2 рази. Дитячих, яких хочете, з наліпками. Наліпок он скільки. В асортименті, як то кажуть. Дитячих он теж. І дитячі, бачите, мінус 40, мінус 30%. Які хочете. Дуже багато. Я люблю цей відділ у проспекті. Тут є на що глянути. Чоловічих теж дуже багато. А Колі ж треба, він же в Єгипті забув свої. Ну, не забув, а залишив. Він же залишає вічно свою пляжну взуванку в країні перебування. То в нього вже нема, треба йому купити крокси новенькі. От. Ну, я дивлюсь, що з розмірами тут проблеми немає. А от такі чоловічі, скільки коштують оці сірі? 429. І це унісекс. 4,429 унісекс. А який же це розмір? А вам які будуть? Це ж величезний розмір. Мені на 46. Це індивідуально і треба міряти. З Колею треба прийти сюди. Крокси намітила собі і Колі. А зараз ще зайду в один магазинчик. Я там шляпи люблю дивитися. І цей магазинчик Ашоп. Нова колекція. Там вічно оре музика. Так що подивимось зараз, що тут. Заходимо, друзі, і дивимось. Косиночки. Ой, які чудові. Просто чудові. Ну, воно видно, що синтетичні. Ціна 280 гривень. І зверніть увагу на асортимент. Дуже багато товару. Він різноманітний, на всі смаки і кольори. Чому для дівчаток? Ну, по-перше, матеріали, з яких зроблені вироби. Це дешеві матеріали. Пляжні сумочки перед вами. Ціна ось така. Значить, ну і звичайно, що раніше, декілька років тому, в Ашопі можна було купити цікаві окуляри, цікаві солом'яні шляпи, взагалі пляжний асортимент. Зараз є це все, друзі. Ось окуляри 500 гривень. В принципі, зараз є це все, але більшість товару, вона такої, знаєте, якості, ну, лайтової якості. Несерйозно це все, і відчувається, що цей відділ, цей магазинчик Ашоп, він орієнтований на підліткових дівчат, на дівчат підліткового віку. Ну так, і в цьому відділі так я і спостерігаю завжди дівчат підліткового віку. Який відділ я люблю, так це Waikiki Dream. Отам завжди цікаво. Ну, зараз зайдемо в Waikiki, одним оком подивимось, буквально одним оком, бо я поспішаю, друзі. Юск, цитрус і так далі. Друзі, я зараз знаходжусь в Waikiki. Я хочу дещо поміряти, ну не знаю. Тут така черга в примірочну. Я, мабуть, буду прямо тут міряти. Отак я сьогодні виглядаю.
Ми з вами гуляли щойно в парку, а тепер вирішила зайти в Вайкікі. Ну, наприклад, плаття. Значить, таке плаття 1099 гривень. Ось таке довге. Тканина хороша, не синтетика. Блуз дуже багато. Всього багато. Такий завоз. Конкретний і багатий. Отакі коротенькі курточки різних кольорів. Це зелений бутилка, а ще є беж і кольор шампані, такий шампанського. Отакі блузки. По чому? По 1099. Тут ціна стандартна. Ціна стандартна 1000 гривень. Щоб ти не взяв, все буде коштувати 1000 гривень. Ну, така блуза 500 гривень. Зараз подивимось. Ні, 1099. Типу льон, не знаю. Чи льон це, чи що. Дуже багато синтетики, до речі, в Вайкікі. Ну, як завжди, останнім часом. Такий асортимент. Асортименту дуже багато. Ну, тобто виробів дуже багато. Ось блузи, ну, мені не подобається розцвітка цих блуз, друзі. Якщо серйозно, то так. От 649, дивіться. Ну, раніше були дуже цікаві розцвітки. Ось ці блузки 799, їх вже розібрали. Ось одна висить. Піджачки, брючки, ну, скучно. Мені здається, що в Вайкікі став скучний такий дуже асортимент. Подивіться на блузку таку, ви б одягли таку блузку. Так. І можна підібрати костюм. Ось така синя висить і брюки висить. Синя ось така блузка і брюки до неї. Чорне платячко. Ну, ось такі речі непритязательні, так би мовити. Мені, знаєте, що сподобалось? Зараз вам покажу. Мені подобається оцей ажурний кардіган. Так, але він в дуже маленьких розмірах. І 1400 гривень він коштує. Так, тепер такий костюмець. Значить, окремо піджачок 1500 і брюки окремо 1400. Ось такий костюм можна підібрати. Ну, я вам скажу, що розміри маленькі. Раніше в Вайкікі були великі розміри. Зараз вони пишуть, що це великий розмір, але насправді він невеликий. Людей багато, неможливо знімати. Це не огляд, друзі. Я просто зайшла у справах і вирішила підійти в Вайкікі. Щоб так, знаєте, було, що око моє за щось зачепилося, то ні. Єдиний відділ у Вайкікі, який я люблю, це Дрім. Там завжди цікаві пропозиції піжам, ночнушок. Ось, бачите, катончик. Піжами, ночнушки. Все це тут в асортименті і дуже красиве. Мені подобається цей відділ у Вайкікі. От, наприклад, така 849 піжамка, сердечко. Дивіться, які красиві піжами. Так, покажу вам трішки. 1300, отака піжамка. Штанці і ковтинка. Ну, класні. Класні. І тут же ж багато, дуже багато памуку. Знаєте, що таке по-турецьки памук? Хлопок. Хебешечка. 400 гривень. Красиві такі весняні, літні, світлі розцвітки. Є що вибрати.
над чим задуматися. Хто не любить світлих піжам, от чорна, ведмедики, елічка. Скільки коштує? 649. Ось така. Ну що, будемо виходити. Ну, а розцвітка леопард, так це святоє. І в одязі, і в піжамах. І направляюся додому. І, мабуть, на цьому наш влог сьогоднішній будемо закінчувати. Я для себе зробила висновок, що лодочки десь треба шукати в інтернеті. Мій улюблений розмір. От в інтернеті точно знайду, тому що тут ви бачите в цих проспектах, шмектах. Коротше, отакі маленькі розміри. Все, па-па, до зустрічі в іншому відео.